Вас вітає погода на Сімоні. Дізнаємось про температуру в Україні. З п'ятниці до нас збирається інша повітряна маса. Тепліша із опадами та сильним вітром. Вихідними потепліє до відлиги. Мокрий сніг переходитиме в дощ. А 24 грудня на сході і в центрі ще дуже холодно. А тепло починає заходити із заходу. В п'ятницю на заході і в Закарпатті. -5-0. Погода буде похмурою. Нічний сніг вранці може посилитись. У другій половині дня він зміниться на дрібний дощ зі снігом. В північних областях -2-7. Дрібний сніг ітиме весь час. Удень він посилиться, а до вечора послабшає. В південних областях погода буде похмурою. Удень очікується сніг, який ввечері перейде у сильний дощ зі снігом. -11 вночі і +1 вдень. В східних областях від -8 до 15 морозу. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, можливі прояснення і без опадів. В центральних областях від 6 до 12 нижче нуля. Погода буде похмурою. У день, можливо, пройде сніг, але він закінчиться ще до приходу вечора. 24 грудня у Києві протягом усього дня погода буде похмурою. У день очікується сніг. Ввечері він повинен послабшити. Від 4 до 10 градусів морозу температура повітря протягом доби в столиці України. 24 грудня, зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня і небо у Харкові вкриється хмарами, які протримуються до вечора. Увечері йтиме сніг. До -14 опускатиметься стовпчик термометра вночі, -8 вдень. Вітер південний слабкий. В Харківській області хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Ближче до вечора може розпочатися сніг. Від -3 до 16 морозу. Погоду 24 грудня визначали за допомогою сонячних променів. Якщо вони спрямовані вгору, то очікували холодів. А якщо стелилися вниз, слід готуватися до хурделиці. За місячним календарем – час духовного зростання, подолання сумнівів. Один із найкращих днів для вирішення фінансових питань – бізнесу. Рекомендується починати всі справи, приймати важливі рішення. Зручний період для спільної діяльності, зав'язування нових знайомств, зміцнення старих зв'язків. Для здоров'я буде корисна лазня. Погода на Сімоні бажає гарних прогнозів, здоров'я та злагоди в родинах.